В хозяйственном суде Киевской области в обеспечении нашего заявления, заявления общественной организации, была принята УФО, которая действует с 4 июня, точнее там были поправки, с 8 июня она вступила в действие, и общественность, активисты, жители Вишневого пытались, начиная с 8 июня, добиться исполнения этой ухвалы. Ухвала говорит о том, что на указанном участке, на участке, о котором я сказал, на 10 гектарах, запрещается вести строительные работы до принятия окончательного решения в суде. А суд будет рассматривать на следующем заседании документы, которые должен предоставить не только застройщик, но и структуры, уполномоченные выдавать подобные документы. Вот если эти документы официально будут предоставлены, суд будет их рассматривать. Почему я и мои сторонники приходят и требуют исполнения ухвал суда, а депутаты в этот момент занимаются другими, более, наверное, важными вопросами. Активно заселяются территории. В Вишневом, в частности, там население растет. При этом в генеральный план развития города не внесены объекты социальной сферы, то есть не будет строиться ни детские сады, ни школы, ни территории досуга развиваться. Хотя вот то, о чем мы сегодня активно говорим, это городской парк, который, согласно генплану, еще с 2007 года должен быть организован в городе, но на месте, на территории, которая выделена под городской парк, несколько месяцев назад начато строительство высотных домов. Это незаконное строительство, земля захвачена, по нашему мнению, и по мнению специалистов, там уголовное впроваджение открыто. Исследователи утверждают, что есть факт подделки документов. Мы сейчас через суд пытаемся добиться решений, которые подтверждают подделку документов и незаконность строительства. Но субъектом в этом процессе судебном выступает общественная организация. Городские власти заняли абсолютно пассивную позицию и тем самым содействуют незаконному застройщику в реализации его плана. На сьогоднішній час у місті Вишневому банально, по безпреділу, крадуть у громади міста Вишнево 10 гектарів землі, яка належить кожному громадянину міста Вишнево. Вона ніколи в житті не надавалася ні в оренду, ні суборенду, не продавалася. На сьогоднішній час забудовник журба, на власний розсуд, при підтримці міського голови, всупереч рішенню суду, пан Журба на сьогоднішній час будує 3 будинки. Вже стало відомо, що він за цей місяць вже отримав право власності на недобудову. Міська рада не приймає зовсім ніякого рішення, щоб вернути цю і відстояти земельну ділянку. Тому в мене є всі підстави казати про те, що ця земельна ділянка банально крадеться у вишнівчан, і Вишнівська міська рада приймає в цьому участь. Как мать, я сталкиваюсь с такой проблемой, что я не могу устроить ребенка в садик, потому что группы переполнены, в группах по 3 человека. В группах трехъярусные кровати и всего 2 воспитателя на 50 человек. Как вы думаете, нормально будут воспитывать моего ребенка и 1000 еще мамочек, которые сталкиваются с такой же проблемой? Я просто, честно говоря, не понимаю. Мне нужно тогда работать в 2 или в 3 смены для того, чтобы я устроила ребенка в частный садик, который стоит 7-10 тысяч? Но это же тоже не вариант. Поэтому очень, скажем так, тесная проблема – это садики. Дальше я понимаю, что если мой ребенок пойдет в школу, он будет учиться в 3 смены, потому что сейчас в школах все дети учатся по 3 смены. Но я не считаю это правильным. Они продают земли, раздают, я не знаю, что они с ними делают. Но застройщики, ни один застройщик не построил ни школу, ни садик. И, в принципе, в плане этого тоже нет. Конкретного ответа на поставленные вопросы я не услышал. Я живу в Вишневом с самого детства. Мой ребенок сейчас растет здесь. Я хочу, чтобы был парк. Я хочу, чтобы были дополнительные детские садики, школы. То есть вот сейчас моему ребенку в сентябре идти в детский сад. Все группы переполнены. Я не знаю, что мне делать. Возить ребенка в Киев? Не факт, что
как бы в Киеве примут моего ребенка, потому что там тоже перегружены. Поэтому впечатлений никаких. Они голосуют за то, что удобно им. Сьогодні, слава Богу, сесія пройшла набагато спокійніше, ніж минулі. Не було ніяких бійок, нагнаних людей. Сьогодні задоволений. Ми боремося і хочемо, щоб в Вишневому був парк. Мої громадські організації також задіяні в цьому всьому. Мої юристи працюють по судах. Ми надіємося, що наша громада і ми відвоюємо парк. Громадська організація «Діти Вишневого» стала суб'єктом судебних розбирательств. Сьогоднішня сесія міської ради, вона була більш технічна, ніж стратегічна. Тобто на ній приймалися питання про затвердження проєктів землеустроїв уже раніше прийнятих питань, ну, тобто це вже технічне питання. По ній приймалися питання про перерозподіл бюджетних коштів, тобто у нас є деякий профіцит бюджету і виділяли кошти там на освітню галузь, на медицину, на на ЖКХ. Конфліктних питань як таких не було. Єдине, що Євро-2000, воно подало пропозицію щодо викупу цієї земельної ділянки. І це питання йде вже 8 чи 9 місяць. Якщо взяти історію в самий початок, в самий екскурс, це питання стало ще в 2009 році з початку переслідування і проведення слідчих дій проти заступника мера, якого в кінці посадили за взяття хабаря. Значить, в 2011 і, по-моєму, ще в 2013 році були судові справи, які відмінили рішення, тобто прокуратура повідміняла ці рішення Вишневої міської ради і перенесла його, знову ж таки, в ту площину, що ця земля не чия. Там був арешт і його зняли десь чи в 2014 чи в 2015 році. В 2017 році була перша спроба захопити цю земельну ділянку, тобто приїхали люди, привезли паркан і почали огорожувати територію. Були перші акції спротиву, це було доволі жорстко. Тоді було організовано цілодобове чергування. Ми чергували повністю всю територію, всю ніч, і це було приблизно місяців 6. Це допомагали атошники і люди, і мешканці, і були поставлені намети. На той момент у Євро-2000 був тільки дозвіл і декларація на підготовчі роботи. Більше в них нічого не було. Вони тоді відступили. Наша позиція, як міської ради і стратегічно, ця земельна ділянка, вона є згідно генерального плану і згідно зонінгу, затвердженим містом, це зона зелених насаджень загального користування. Згідно генерального плану, там має бути парк і об'єкти громадської забудови. Це школа, спортивний комплекс, культурний комплекс, об'єкт громадського харчування і якийсь магазин. На даний момент громада організувала дуже великий актив, який працює системно по декільким напрямкам, в тому числі по юридичному. Завдяки такій роботі був поданий альтернативний позов від громадської організації. Суд задовольнив заяву про забезпечення позову і наклав заборону на будівництво. І на даний момент зареєстровано виконавче провадження, і забудовник його не виконує. Таким чином були проведені з нами переговори з депутатами скликання 2007 року. Всі депутати, з якими я говорив, мені кажуть, що рішення і взагалі навіть питання по Євро-2000 взагалі не було. Секретар ради каже, що він такого рішення не візував, не включав до порядку денного і не затверджував. Якщо дійсно місто упреться рогом і буде
блокувати цю забудову, то у міста є шанси на те, щоб цю землю і повернути. Але якщо це буде замовчано, то це вирок нинішній владі, яка просто недієздатна в правовій державі, про яку говорить гарант Конституції, робити якісь нормальні речі. Якщо цей парк побудувати, то він нам стане пам'ятником при життю. Але якщо ми не зможемо цю землю відстояти, то грош нам ціна. Можна мандат складати зараз. Ніхто не захотів.